Живопис, валяння з вовни, обробка шкіри, соломоплетіння, художня кераміка та художня обробка деревини. У таких техніках працюють митці, цьогорічні претенденти на обласну премію імені Ніни Косарєвої. Це, звичайно, найвища ступінь майстерності, це збереження народних традицій, це володіння техніками обробки, ну і, звичайно, враховується виставкова діяльність цього майстра на території нашої області, за межами області. В районах, в містах визначають кращих майстрів, які в них працюють на території районів, міст, і подають подання до управління культури. Цьогоріч комісія визначила переможця одноголосно. Обласну премію вирішили присудити Івану Нашубському за його неперевершені роботи з дерева. Одноголосно комісія прийняла рішення і одноголосно проголосувала за Нашубського Івана Францевича, члена національної спілки. Ми бачимо всі його вироби з дерева. Тут не просто творчість, а така кропітка, щоденна творчість. 20 років Іван Францевич цим всім займається, але сьогодні вперше ми побачили його заявку на одну з премій. Переможець отримає премію 1000 гривень із обласного бюджету.